Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені 3D і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ, FIFA 14 UPL, мод 2015. Сьогодні буде сьомий тур, ми на четвертому місці після шести ігор, Зоря на п'ятому, ми сусіди, 9 очок у нас, 8 у Луганського клубу, починаються деякі зміни в самому ігровому процесі FIFA, все-таки це патч УПЛ, і я намагався разів 5 запустити матч з Зорею, але кожного разу викидає. Викидає, я думаю, що проблема в тому, що там, може, у якогось гравця не прописалось або обличчя, або ще щось, і через це викидає. Тому будемо вважати, що нас дискваліфікували. Нас видалили в матчі з Нафтовиком, бо ми сильно лаялись на тренерській лаві, і тому дискваліфікація ще й перенеслась на чемпіонат з Зорею. Тому симулюємо. У нас сьогодні вийде Мілевський, а не Мбокані. Я думаю, що в розрахуванні він якраз покаже себе. І тоді треба випускати, мабуть, Ленса, хоча Ленс втомлений. Ні. Такий випустимо ось такий склад. Вейналдум трошки підтомлений. У нас 4 дні буде до Ліги Європи, Динамо Москва. Я думаю, що там повинні наші відновитись. Тому давайте дивитись з трибун. Симуляція. Я ж думаю, хоч симуляція не буде викидати. У них Вернедуб і Гордієнко травмовані. І поїхали. Давайте. Розминка. І так. Пішов матч. 5-та хвилина. 10-та хвилина. Смолін, жовта картка. Ну, хто так грає? І так, ну треба набирати очки. Що це таке? Де? Так, Мілевський! Я ж казав, що він в розрахуванні має нормально зіграти. Антунеш, жовта картка. Треба другий забивати. 60-та хвилина. Вейналдум! 2-0. Прекрасне розрахування. Шахтар 3-0 виграє у Олімпіка. Ліпартія 2-1. І 90-та хвилина. Головне не пропустити. І ми не пропускаємо. 2-1. Динамо Київ виграє. Дві жовті. І Мілевський забиває дебютний гол в чемпіонаті. Прекрасно, на жаль, ми цього голу не бачили, але я можу з впевненістю сказати, що це ножицями через себе з центра поля в дев'ятку, тому що це Артем Мілевський. І так, прес-конференція. Динамо Москва. Я не даю прес-конференції російським ЗМІ, тому що ми граємо в Москві. Все. Ми не даємо ніяких інтерв'ю. І дивимось. Ой-ой-ой. Добре, що ще до матчу є час. Давайте подивимось на турнірну таблицю. Тепер там Шахтар піднявся з останньої сходинки, це точно. І піднявся на 10-ту, а ми вириваємось в трійку лідерів Дніпро та Говерла. Поки не зіграли. Цікаво, чи будуть вони грати між собою. Дивіться, є ще одна пара. Ворскла, Металіст. Давайте подивимось зустрічі, але нам треба... Ні, не міжнародні товариські матчі, це точно. І дивимось. Ні, Дніпро-Ворскла, Металіст-Говерла. Ось такі матчі. І ще не зіграні. Ну, ми можемо зараз і подивитись. Так, Кравець, Мбокані прийняті контракти. Це дуже класно. Євген Хачеріді. Я останнім часом багато думав про своє майбутнє в цьому клубі. І вирішив, що не хочу продовжувати контракт. Я дозволю пройти, ну, закінчиться контракт цей і покине. Ну, це, я думаю, що тут два варіанти. Або він просто зараз хоче більше грошей, що, ну, ви знаєте, як це називається, там ведмідь з кущів вилазить і кричить «Хачеріді», там, наприклад, якщо такі випрошування грошей йде. Або він просто викаблучується і через деякий час скаже: «О, я сумніваюсь вже в тому, що треба покидати клуб», і так далі. Ну, будемо дивитись, будемо слідкувати за ситуацією, а поки що треба буде ще з кимось підписати. Давайте подивимось, що у нас. Так, 263 трансферний бюджет. Треба трошки перевести на зарплатню. А, у нас Майка Літвінцеву навіть не зможемо підняти, бо він, я пам'ятаю, на 15 тисяч. На 15 тисяч десь хоче підвищення, тому будемо грати Лігу Європи.
А там і побачимо. І заодно зараз побачимо, що там змінилось в чемпіонаті України. А змінилось те, що Металіст виграв і перенісся аж на шосту позицію. І Дніпро також переміг. 7 очок у нас залишається від Дніпра. Уже на відстані однієї перемоги друге місце. Ну, поки що непогано. І також мушу зазначити, що ми якісь глюки взагалі в цьому патчі зараз. Бо мені показувало, що в кубку, от, подивіться, Data Group Ukrainian Cup, ми з Шахтарем, але як бачили в табличці, ми... А, ясно, це Динамо 2 тут грає. Це Динамо 2, а зліва у нас Шахтар, мабуть, 2 чи 3 з Чорноморцем. Ось так от. Ми можемо ще і з Динамо 2 грати, якщо так співпаде. Ясно, все нормально, значить глюків немає таких сильних, просто це наш другий склад. Динамо 2, наша молодіжна команда і так далі. Добре, тоді все нормально, з Шахтарем будемо грати в кубку і вже давайте розпочинати матч з Динамо Москвою. Зараз подивимось склад, ох, яке ВТБ. І дивимось, спочатку вечір поставимо, треба м'ячик знайти, я вже не пам'ятаю, в яку сторону треба йти, щоб швидко до... О, в правильну сторону пішов. Дощ, буде дощ. І давайте подивимось, чи відновились наші гравці. Всі відновлені, Мілевський буде в стартовому складі, він російським клубам любить забивати, це довели матчі зі Спартаком колись. Ну і поїхали, Хосе Тейшейра Вітьєнес буде обслуговувати цей матч, мабуть, португалець. Я думаю, що все-таки португалець, а не іспанець. І Мілевський ось так буде забивати. Якщо він в маленькі ворота вміє, то чого у великі. Супер сцена, така заставочка і... Цей матч ми не маємо права програти. І Вілейн. А у них Бютнер дуже схожий на Аббата. Так, хто там? У них Вальбуена є, Джуджак. Це такі небезпечні гравці. Та той же Бютнер теж непоганий. А нам показують Козлова. Але у нас є свої переваги. Той же Вейналдум, той же Коноплянка. Давайте подивимось на склади. Шовковський у нас грає останній сезон, так само, як і Олег Гусєв. Я нагадаю, що Ярмоленка Суркіс просто здав. Навіть не продав. І такий іспанець. Іспанець судить, а не португалець. І дивимось склади. Ні, спочатку дивимось табличку. Ми на першому місці, Тоттенгем другий. Габулов, Козлов, Дуглас, Кубочан, Бютнер, Нобоат, Денісов, Манолів, Джуджак, Вальбуена, Куранії. Кукорін у них на заміні. Грають за тактикою 4-2-3-1. І зараз нагадаємо свій склад. Шовковський, Аббате, Смолінг, Драгович, Антунеш, Гусєв, Сидорчук, Коноплянка, Вейналдум, Велозу, Мілевський. 5 українців в складі. І розпочали. Давайте поки що звичайною тактикою, а там потім подивимось. Вейналду з Мілевським розіграли матч, м'яч. І Гусєв відправляє одразу на Коноплянку. Велозум. Антунеш. Аббате на Вейналдума, Вейналдум, і тут Гусєв забіг сильно. Бютнер прочитав Вальбуена. Бютнер. Був колись в Манчестер Юнайтед, але недовго. І тепер грає за московське Динамо. Навіть Діна. Нормально, Велозум. Антунеш, і бачимо забігання. Від Коноплянки. Коноплянка забіг в аут. Не зміг
справитись зі своєю швидкістю. Вальбуена, Драгович і рикошет, як завжди, в сторону суперників. І це Куранній виходить на ударну позицію, але Смолінг. Смолінг прекрасно блокує Велозу. Поки що нормально не можемо вийти ми в атаку. Вальбуена накидає на Курані, але все обійшлося. Шовковський. Коноплянка. Немає підтримки якось у Коноплянки. І знову ж зазначу, що після FIFA 15 мало поля. Дуже мало поля якось в 14-й. Не знаю, не вистачає. Дуже велика скупченість гравців. Прекрасний розворот Вейналдум, але Бютнер на підстраховці працює. Джуджа. Шовковський має бути першим на м'ячі і одразу повинен кидати, але трошки сам Шовковський пригальмовує. Конопля. Стараються динамівці широко грати, але не точні в пасах. На жаль, не точні в пасах. Поки що жодного у нас взагалі не те, що небезпечного. Жодного моменту не було. Вальбуена. У москвичів був натяг на небезпечний момент, але Курані довго розмахувався. І зараз Коноплянка має проходити флангом. Так, дриблінг Коноплянки. І три гравці на Коноплянці. Одразу Смолінг, Нобоа. Відібрав Смолінгу нормально, але потім Нобоа. І тут Вальбуена, Драгович. Відібрав м'яч, мабуть, Абате. Драгович підібрав. Ну, не дають вийти нормально в атаку. Смолінг врізається в Курані, але робить це в рамках правил. Велозу. І от зараз контрвипад. Коноплянка. Іде сам. Треба пробивати. Коноплянка! Удар і блокується, але Євген залишається з м'ячем. На ударну позицію вийти. І удар. О, Габулов. Габулов. Подивіться, таки вийшов на ударну позицію Коноплянка і пробив технічно. Але на місці Габулов трохи собі не відбив ворота. Так, а чому Мілевський подає? Треба змінити на Велозу, мабуть. З лівої ноги він нормально може подати. О, якраз Мілевський буде зараз головою пробивати. Якщо Велозу нормально подасть. А він нормально подає, і Мілевський, на жаль. Нарешті ми переходимо центр поля нормально і б'ємо по воротах. От зараз іще один удар. В Курані ми влучаємо. Нобоа. І тут має перший бути на м'ячі Драгович саме. Так, трошки похибка. Її заправляють на Мілевського. Мілевський виграє головою, але Вейналдум не бачить м'яча. Гусєв буде прориватися флангом, це зрозуміло. І тягне його Бютнер. Ось так Габулов ризикує. Тобто не ризикує, він переживає. І бачите, м'яч взагалі летів паралельно воротам, але він забоявся і вибив його на кутову. І так, іще 50 повторів. І Коноплянка буде подавати на Смолінг. Або ні, знову на Мілевського. Треба на ближню стійку Мілевському підійти. І... ні, таки Смолінг! Смолінг! Ні! Шкода. Ну, кінець тайму за Динамо Київ. Початок, звичайно, був за нашими суперниками. Так, як грають наші конкуренти? Де Тоттенхем? Не бачу Тоттенхем. Ось, 1-1 з Паоком. Так, а ми поки що граємо 0-0. Хоча кілька небезпечних моментів ми вже створили. Коноплянка. Поки що він найнебезпечніший. Пробиває, старається. Головне, щоб сили його не покинули. Дуглас. Денісов. А у Денісова можна було забирати м'яч. Бютнер. Бютнер поки що сам. І віддає він непогану передачу Курані.
Курані. Рикошет Шовковського. І Шовковський вже не добачає, мабуть, все-таки вік. Курані. Сидорчук. Прекрасно. Абате. Пас на Гусєва. Відкривається Мілевський, але Гусєв дуже якийсь повільний. Мабуть, треба буде випускати Ленса. Бальбуена не встигає. І давайте випустимо все-таки Ленса. Щось Гусєв сьогодні не в формі. Хоча, дивіться, Коноплянка і Вейналдум вже жовтенькі у нас. Но поки що пограють. Не можна їх все-таки міняти. Бо це одні з лідерів нашої команди. Коноплянка особливо. З Паоком, який він гол шикарний забив. Тому є шанс, що і тут він відзначиться. Антуниш. Антуниш на Вейналдум, а Вейналдум Ленс. Ленс герой кубкової зустрічі. Іде вперед, але Бютнер. Бютнер, звичайно, швидкий, але Ленс тільки вийшов. І невже він так сильно програв у нього в нападі, в бігу. Коноплянка сам поки що. Але ні, не прорвався Коноплянка. Треба було, звичайно, давати передачу. Але не вийшов. Не вийшов він на ударну позицію. І Сидорчук! Сидорчук на Мілевського. Мілевський поки що сам. Мілевський. І буде подача. В нікуди. На позицію, на свою позицію якраз подавав. Денисов. Денисов закидає, але тут має бути Шовковський. Шовковський перший. 70-та хвилина. Манолєв. Подивіться, як можна влучити з такої позиції в гравця суперників. Але Антуниш зміг. Антуниш. Коноплянка. Коноплянка флангом біг. І скоро будуть нові заміни для Динамо Київ, бо бачу, що і Артем Мілевський вже починає втомлюватись. Антуниш аут. Коноплянка. І ще один аут. Курання. І виходить Кокорін. Велозу. Віддає передачу Коноплянка. Велозу. Бачить Велозу Вейналдум, але важко дати пас, бо там гравець суперників. Коноплянка. Денисов, подивіться, що творить. Козлов. Дуглас, і треба його пресингувати. І ще один аут для нас, треба змінювати все-таки Мілю. Хоча Велозу треба змінити, і Коноплянка у нас уже не дуже. Але Мілю ми все-таки поміняємо на Кравця. Коноплянка нехай дограє матч. Бо він може вдарити здалеку і забити. Антуниш. Сидорчук. Сидорчук на Смолінга. Абате. Подача, і у нас м'яч. В Абате влучає Вейналдум. Вальбуена. Джуджак. Ну, Динамо Москва мало що показує в другому таймі, але ось зараз провал. Виправляє Драгович цю помилку. Абате взагалі не з цього світу. Не з цієї гри просто. Як можна промазати по м'ячу, коли треба його взяти і продовжити нормальну атаку? Сидорчук.
Гармаш. І, ну, Коноплянка не добіжить, але Кравець може втікти. Кравець один на один. Майже з боку виходить. Ай-яй-яй. Ну, з лівої він пробиває дуже погано. Свисток арбітра. На жаль, 0-0. Ми грали краще. Погодьтесь. На жаль, ми не змогли забити. Тільки пів першого тайму Динамо Москва показала якийсь нормальний футбол, а далі все. Давайте одразу подивимось, що там у нас. Що там у нас в Лізі Європи. Дніпро на другому місці поки що. Ми на першому, Тоттенхем зіграв нічию з Паоком, прекрасно. Тому нічого страшного. І що там? Хто там що прийняв? Мені треба більше ігрового часу, тренер. Я дуже засмучуюсь ніколи, коли не попадаю, потрапляю в склад. Ну, Рибка, що я можу зробити? Поки що Шовковський більш-менш стоїть, тому Рибка і не сильно потрібен. Він вийшов з Нафтовиком, пропустив м'яч. Звичайно, там вини його малувато. І в наступній серії ми будемо грати з Говерлою. Це друге місце, тому будемо боротись за цю позицію. Якщо ми виграємо, ми, мабуть, обходимо саме Говерлу. І постараємось виграти, постараємось більше створити моментів. І давайте одразу поставимо Кравця, мабуть, в старт. Хоча, подивіться, ми будемо напіврезервним складом грати. Коноплянка, ну це вже перед матчем ми змінимо. Ну, а поки виставимо Кравця в старт. Не такий буде склад з Говерлою, ми його підкоректуємо безпосередньо перед самим матчем. А якщо вам сподобалося, ви хочете продовження кар'єри за Динамо, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Дені 3D. На все добре!